Напередодні Великодня в єпархіальному храмі преподобного Амфілохія Почаївського ПЦУ підтримали вимушених переселенців, роздали паски та інші солодощі. Біля храму сьогодні чимали ажіотаж. Люди з різних куточків України, де йдуть бойові дії, отримали смаколики. Нам дуже пощастило отримати таку допомогу до приготування до таких великодних свят. Дуже приємно. Ця допомога, дуже ми вдячні. И Украине, и уряду, и церкви нашей. Дуже вдячні. Спасибо огромное. Дуже дякую. Дуже хороший день, и дуже хороший батюшка, и хороші дуже нам кульочки роздали. Це велике діло. Хай Господь благословляє цю церковь і всіх людей на землі, щоб не було війни, щоб все пройшло. Дай Бог удачі всім. Благослови, защити, сохрани, помилуй. Єпископ Фарсунофій від імені Закарпатської єпархії Православної церкви України вітає закарпатців з прийдешнім святом та сповіщає радісну новину. Вимушені переселенці отримають близько 500 пасхальних подарунків. Досить хороші набори в нас получилися. В них входить паска, в них входить набір курячих яєць, в них входить м'ясне, тобто домашня колбаска, шинка, хрін, масло, солодощі, тобто пакунок такий, який дозволить двом-трьом чоловікам гарно зустріти Великодень. Благодійну акцію провели спільно з американськими партнерами. International Orthodox Christian Charities – це православна організація Сполучених Штатів Америки, які, власне, своїм фінансуванням і дозволили нам закупити таку велику кількість продукції для всіх потребуючих. Я впевнений, що ми надалі будемо разом з ними проводити подібні акції на території Закарпаття. Бо, на жаль, сьогодні багато хто з людей, які приїхали до нас, бачили пекло. Тому ми, як церква, і ми, як мирні, миролюбиві жителі Закарпаття, повинні цим людям своєю любов'ю показати частинку раю. Вони на це заслужили, і ми їм сьогодні цю Христову часточку любові, піклування хочемо передати, щоб вони якомога більше, краще відчули нашу гостинність і, значить, зустріли гарно свято Пасхи, хоча б таку радість їм принесли. За словами вимушених переселенців, такі подарунки є дуже важливими та актуальними. Люди залишили свої домівки і не всі мали змогу придбати смаколики на світле свято Великодня.